Світова революція від Близького Сходу до Латинської Америки вирують протестами. За непокоєння з цього приводу висловив генсек ООН Антоніо Гутереш. Він закликав політиків поважати право громадян на мирні зібрання. Та далеко не всюди мітинги минають без жертв. Чим невдоволені люди в різних куточках світу, розкаже Анна Філь. Проти нерівності за відставку президента. З такими вимогами на вулиці чилійської столиці вийшли близько мільйона людей. Цей марш став наймасштабнішим в історії країни. Такого ніколи раніше не траплялося. Людей переповнюють емоції, бо всі ми боремося заради єдиної мети. Надвечір місто перетворилося на поле бою. Мітингувальники палили барикади, жбурляли у поліцейських петарди і коктейлі Молотова. Заворушення в Чилі тривають уже тиждень. У сутичках загинули майже два десятки людей. У столиці діють надзвичайний стан і комендантська година. Президенту треба прибрати з вулиць військових, бо це ще більше обурює людей. І відправити у відставку уряд, бо влада не розуміє, чого хоче народ. Приводом до протестів стало підвищення цін на метро. Після масових погромів уряд його скасував. Нині ж демонстранти вимагають соціальних реформ. Бо хоча Чилі – одна з найрозвинутіших країн Латинської Америки, розрив між заможними і бідними – найвищий в регіоні. Щонайменше 40 людей стали жертвами протестів в Іраку. Серед них і демонстранти, і правоохоронці. Заворушення охопили Багдад і найбідніші південні провінції. Люди обурені низьким рівнем життя і безробіттям. А ще вимагають спрямувати більше коштів на відбудову країни після тривалих військових конфліктів. Якщо в місті побілять бордюри, ми вже тішимося. Коли один день немає перебоїв зі струмом, для нас це свято. Я за фахом журналіст, вже 3 роки не маю роботи, як і більшість моїх знайомих. Уряд нас обкрадає вже 15 років. Саддам пішов, а його місце зайняли ще сотні таких Саддамів. У молоді тут немає ані грошей, ані майбутнього. У столиці мітингарі намагалися прорватися до урядового кварталу, спалили кілька десятків будівель. У відповідь силовики застосували сльозогінний газ. Це вже друга хвиля протестів в Іраку. Перша сколихнула країну на початку місяця і забрала життя більш ніж 1,5 сотні людей. Тоді масові виступи придушили сили безпеки. Нині прем'єр пообіцяв перестановки в уряді і пакет соціальних реформ. Нові протести анонсували й у Барселоні. Надвечір у центрі міста знову збираються прихильники незалежності регіону. Дехто каже, якщо ми здобудемо незалежність, життя кращим не стане. Я не вірю в це. Думаю, варто спробувати почати все з чистого аркуша. Мітингують каталонці вже другий тиждень. На вулиці люди вийшли після вироку лідерам сепаратистів, які організували референдум про відокремлення Каталонії 2 роки тому. Організатори нинішніх демонстрацій обіцяють, протести будуть ще масштабнішими, ніж попередні, але мирними. 2 тижні тому такі акції переросли у сутички з поліцією, призвели до блокади аеропорту і залізниць. Чи вдасться уникнути такого сценарію цими вихідними, поки що невідомо. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер.